Ну та як ото буде говорити по-кушницьки? Безумовно, всьому треба дати якесь визначення, треба туди як дефінувати. Кожний член, котрий се родив у Кушниці, котрий виріс у Кушниці, буде вам казати, ось, говорити по-кушницьки, то так і говорю я. Всяк, і це, в принципі, справедливо, не? Або, никайме на слідуючий приклад. Туйка в нас є сесе. Упознаєте, що це? Можете ми написати у коментарях, як ви би си думали і себе ся мало кликати у Кушниці. І я вам нараз кажу, ось даже люди з Кушниці будуть це назвати іншако. Чого сяк? Давайте поникаємо. Я теж, так і многі другі люди, родивимося в Кушниці, вирісім туй, і у мене у Сурдикові найсе казали лобда. Лобда. Тепер, кілько з вас буде хотіти написати у коментарях, ось це мадярська пожичка, нараз вам кажу, ось не кільтуйте час, маленько поглядайте інформацію в інтернеті, і це слово насправді слов'янське, і ото мадяри взяли від слов'ян, а не наопак ми від них. Або тепер не в цьому діло. У мене в Сурдикові і це була лобда. Ішли ми копкати лобду, ішли ми бавити лобду, максимум казали ми, йдемо бавити футбол. Уже тепер люди, котрі від мене мають молоді на іних 10, може 15 годів, будуть казати скорше м'яч, а вать м'яч. То оповіжте ми, як буде май по-кушницьки? Лобда, а вать м'яч. Яся родив у Кушниці, виріс у Кушниці. І вони се родили у Кушниці і виросли у Кушниці. І вони собі у пам'яті просто відклали ось по-кушницьки казати м'яч. Тако з нас двох правду каже. Та як туди буде по-кушницьки? Просто я тут вже деякий час не жив, а чи 14 років жив у Ужгороді. Та я собі то затямив так, і воно було в Кушниці 14 років назад. І 14 років назад то була лобда. І кіт люди, які тут тепер виросли із словом м'яч, вони на то вже навикли, і тепер їм по-кушницьки буде м'яч. Тако з нас двох говорить по-кушницьки. І це насправді дуже інтересно. І я не знав, як вийти з цим на ділу шор. Не знав. Оповіжте ми, що ви за це думаєте? Бо і це не лише з одним словом сякої, це і з усячиним стає. Через них 15-20 років всі люди, котрі кажуть м'яч, і кажуть, що це по-кушницьки, вони тепер кажуть і деякі другі слова, котрі вже люди май молоді від них, будуть казати іншако. І тут і май молоді люди будуть казати, ні, бо і це по-кушницьки. Коротше, це насправді дуже інтересно. Я би дуже хотів підняти цю дискусію, бо люди се насправді дуже аморфно представляють, що таке їхній регіональний, такий дуже-дуже локальний говор. Їхній говор і так із роками мінять, але вони і так думають, що лише їхній варіант є ким май кушницький, ким май локальний. І це не лише за Кушницю, за любое друге село, за любий другий Сурдик, і це так функує. Йой. Та розкажіть мені, як у вас кажуть, це лобда, це м'яч, і як ви би си гадали, буде май добре? На цьому раз конець. Красно дякую, майтеся.